Вітання усім бродівчанам в ефірі телеканалу «Броди Онлайн», а також усім нашим глядачам, які дивляться нас в інтернеті. Ви дивитесь підсумки тижня і сьогодні довідаєтесь про такі події. Вона як мед у Вінні-Пуха, ніби є і водночас немає. Річку Смердючку у Бродах неможливо знайти на карті, проте вона турбує мешканців нашого міста. Кіт зловив щура. А де щур взявся? Ну він же ж не впав з неба. Вони тут розмножуються, про що ми говоримо неодноразово. Що з нею робити і як діяти у такій ситуації? 30 років незалежності України. Як відзначали ювілейну дату у Бродах, Буську, Радивилові, Заболоцях та Підкамені? Ти роду славного козацького кровинка, я Україна, донечка твоя. Прощі до чудотворних ікон та паломництва до відомих храмів нашого району. І в нас є в нашій церкві той старовинний такий образ чудотворної Матері Божої Почаївської. Куди прямували прочани цього місяця? Найулюбленіший, найвеселіший та найкреативніший. От малий тішиться довольний, напевно йому подобається. Як у Бродах та Радивилові організували для найменших мешканців міст сімейний фестиваль. Що нового у Бродах та сусідніх територіальних громадах? Події, що відбулись за тиждень, про все це сьогодні у випуску. Залишайтесь разом з Броди Онлайн. Ми вже розповідали вам про проблему міста Броди, з якою зіштовхуються мешканці уже більше як 30 років. Мова йде про так звану річку Смердючку, яку можна побачити у різних куточках нашого міста. До прикладу, у мікрорайоні Малих Фільварків мешканці самі взялися вирішувати проблему. Проте замість слів подяки зіштовхнулись із гнівом своїх сусідів. Більше у наступному відеоматеріалі. Закрили трубу і що ми маємо робити? Усе розпочалося з того, що одному з мешканців вулиці Головацької, будинок якого розташований впритул до відкритої каналізації, не сподобалося нюхати чужі відходи. Не дочекавшись дій від влади, Андрій самостійно почав вирішувати проблему. Одна труба не текла вже певне з місяць часу. Тут то труба легенько сльозилася, воно вже вам там погано протікало, вже в той септик наповнився і рідке текло, але текло. Далі. І сьогодні я вирішив поставити в тому крапку, розумієте? Мешканці сусідньої вулиці Конюшківської незадоволені діями свого сусіда. Якщо перекрити каналізацію, усі ці відходи будуть у них на подвір'ї. Але й жителів вулиці Головацького теж можна зрозуміти. Чому вони повинні дихати каналізаційними відходами? Люди скидають каналізацію в ливневий рів. От і в тому вся проблема. Тобто фекалії стоять всі на поверхні, порошки, шампуні, все пливе, цвіте. Коли сонце пригріє, воно тут стоїть вонь ужасна просто, невиносима. За допомогою сусіди звернулися у Бродівську міську раду. Що він повинен розгорнути, поставити все на решту. Як воно було, так і залишити. Повинен то все розгорнути. То сказав би, якщо він того не зробить, розгорне то все міська рада. З часу нашої першої зустрічі з жителями мікрорайону Малі Фільверки минуло 2 тижні. Ми знову сюди приїжджаємо, проте віз і нині там. Мешканці вимагають скликати збори з представниками від мерії. Міська рада і заінтересовані другі служби. Також, за словами мешканців вулиці Конюшківської, тут повинні були прокладати каналізацію. І навіть уже привезли труби. Проте згодом ці труби зникли у невідомому напрямку. Років 20 тому, може 20 нема, може трошки менше, лежали труби, які мали проводитися каналізація аж до кінця, до очисних. Приїхала машина, приїхав кран, труби всі забрали. Ми не знали, чиї то труби є, але я думаю собі, що було заплановано, щоб цей стяг було сховати в труби. Де вони поділися, куди їх продали, ніхто не знає. Проблема триває уже більше як 30 років. Люди обурюються, на дворі 21 століття, а у Бродах і досі є каналізація під відкритим небом. І там реально ввечері, теж бувають такі дні, що вікна відкрити не можна. Що туди, особливо або перед дощем, коли так тихо, знаєте, тут запах стоїть сумасшедший. І так само маємо і септики, все, і викачуємо, так має бути. Я думаю, якщо люди кажуть, що вони мають септики, то можна тут взяти і закинути. Для чого? Чому їм мішає? Наоборот, благоустрій хай би був. Так і зробили. За лічені години прибуває ескаватор, загортає рів, а мешканці вулиці Головацького облаштовують септики. Так як місто на нас забуло про нас, то ми вирішили стратити якісь заощадження і вирішили, візьмемо це все, засунемо, порівняємо і трошки підсохне, може якісь зробимо, поставимо
пару стовпиків для дітей, може якусь сітку, щось зробимо, щоб діти бавилися. Ну то таке во сьогодні в місті поштів центр, таке во посміховисько. Що ви такого немає в світі? І вже буквально до кінця дня територія була впорядкована. Чагарники розчищені, а смердючка засипана. Подивіться, яка красота нарисовується. Я така щаслива, що на кінець за 30 років люди, правда, восторжествувала. Боріться і завжди поборете. Добивайтеся свого, і можна всього добитися. Ви розумієте, зробили, розсунули. Завтра ми ще навеземо землю, засадимо деревами. Мої сусіди, хлопці, хочуть зробити спортивну площадку. Ми вас, як буде спортивна площадка, всіх запрошуємо сюди з діточками віддихати на футбольну площадку. Ну, скільки часу пройшло, але до сьогоднішнього дня, і сьогодні ми то питання, так би мовити, вирішили. От хочемо культурити, поробили, як вже сусід казав, септики, хочемо культурити територію, зробити якийсь дитячий майданчик для дітей, хай діти проводять якесь своє дозвілля. Проте радість тривала недовго. Наступного ранку сюди прибувають представники міської ради. Дівчинка молодого віку, молодша моїх діточок, і вона так до мене, знаєте, вчить мене, як то має бути. Я їй пояснюю, 30 років я нюхаю дитину ті фекалії, я вмикаю, ну і що? І ще 30, якщо треба, нюхайте. Ви розумієте, оце люди молодого покоління. Це представник міської ради. Міської ради. Мазур Вікторія, її ці мужчини, юрист, еколог пояснюють, що так не може бути, а вона ще всім доказує. Ви розумієте, я поражаюся, що такі діти ще й працюють в міській раді. Оглянувши септики, жителі вулиці Конішківської, представники Бродівської мерії дійшли висновку, що каналізації тут немає. Усе це – септики для відведення дощової води, а каналізаційні відходи скидаються у рів, відомий у Бродах як річка Смердючка. Є переливні колодязі, які збирають у черзі каскадом все і скидають це все в рів, який там є в нас по виходу біля будинків останніх, які скаржилися в міську раду про наявні запахи. Наш екологічний відділ буде писати припис для кожного з ваших будинків, щоб зобов'язати вас в термін 2 місяців побудувати септики і забрати оцей негативний запах, який сьогодні є. Ливнева каналізація буде виконувати свою функцію, ту, яку вона виконує на сьогоднішній день, буде збирати дощові води. А септики на кожному дворі мають бути побудовані, як на кожній присадибній ділянці. Це стосується не тільки ваших будинків, це стосується всіх будинків, які є розташовані приватного сектору, який розташований в нас на територіальній громаді. Сусідські війни продовжились через тиждень. Ми засунули рів, міська рада виносить припис, щоб розкопати, бо то ліньовка, скажіть мені, люди, яка ліньовка, Конюшківська перерита, закрита, і отут кінчається перерита, во, вулиця, дорога перерита, закрита, тільки, виходить, від Громяка до Бутинських ліньовка. Теперка, там теж дорога пішла, теж перекрита, нема ліньовки. Якщо є ліньовка, хай держава, міська влада, зробить відповідний рівчик, рівець, положить туди трубу і зробить ліньовку. І виведе. Одним каналізація під відкритим небом заважає, а інші звикли жити поруч з нею. Я засунула за свої кошти смердючку оту, де плавали фекалії, навезла 15 машин землі, а струкун прийшов вночі, розкопав, бо він каже, що він топиться, йому ґрунтовка пішла. Ну я по сусідстві живу, не топлюся, хіба він топиться від своїх фекалій, бо в нього септика нема. А якщо є септик, то виведе собі ґрунтовку, свій септик викачує. Так само і напроти нього є рів, ото що осушення робили колись торфовиська. Він в себе не вивів, а через дорогу перерив і положив каналізацію сюди. Якщо на то пішло, нехай міська рада відслідкує. Таким чином усі три сторони, і жителі вулиці Конішківської та Головацького, і Бродівська мерія опинились заручниками ситуації. Було, я також знаю, я колись була, я працювала в тій системі. Я знаю, що були дані заключення екологічної, санітарної служби побудувати септики на тих подвір'ях, тому що тут не було каналізації, не передбачена в той час була каналізація. І вони все одно вони праві, бо вони сюди випускають і хочуть далі робити, бо не треба платити, не треба ніяких затратів. І ото
наш місто отак сварить людей, між собою отаке робиться. А ви на кого міста нашого? Коли сам Велей сказав, що там не тече лівньовка. За яку, чого розкопувати, для кого? Бродівчани зазначають, терпіти далі наміру не мають. Рано чи пізно крапку потрібно було поставити. Отож, коли, як не зараз? Буквально вчорашній випадок, жінка розказує, діти підбігли от сюди до того щура і ну, там гладити хотіли. Ми не бачили, жінка підбігла, каже, ну в нас є на подвір'ї кіт, каже, от дивися, каже, кіт зловив щура. А де щур взявся? Ну він же ж не впав з неба, вони тут розмножуються, про що ми говоримо неодноразово. За те, що в мене вужі в хаті минулого року два рази залізали, я вже говорив неодноразово. Ця ситуація триває уже 2 місяці. У будь-якому випадку, так як є, далі тривати не може. Тому жителі вулиці Головацького здаватися не збираються і добиватимуться справедливості й надалі. Комісія прийняла рішення, щоб зобов'язати мене назад розчистити. Ну вибачте, то що я, ну мені що, розуму бракує чи як? На кого я подібний? Я буду дихати їхніми фекаліями, ну це вже просто край. Я думаю, що ми звернулися в відповідні органи, в різні інстанції, і повинна бути якась реакція для того, щоб вплинути. Ну як це так? Прийшов заступник міського голови, каже, розгорнути назад, щоб фекалії далі плавали. Мої батьки старенькі, живуть тут стільки літ, сердечники, астматики, вони не можуть на подвір'ю посидіти. Люди, що це робиться в 21 столітті? Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». День Незалежності України завжди відзначався на високому рівні, адже це вагоме свято, яке відіграє особливу роль у житті кожного українця. Пам'ятаємо, якою ціною далася нам ця незалежність, і яку ціну платимо зараз для того, щоб її зберегти. Тому ювілейну дату вирішили святкувати з розмахом. 30 років. З одного боку, це певний період, під яким можна вже підвести риску і зробити певні підсумки. А з іншого боку, для держави це незначна дата. Звісно, пам'ятаємо, що історія України починається ще з часів Київської Русі, але саме незалежною вона стала з 1991 року. Броди, Підкамінь, Бузьк, Заболоці та Радивилів. Ми побували на святкових заходах у різних громадах та підготували для вас спецрепортаж про відзначення ювілейної 30-ї річниці Дня Незалежності нашої держави. Приємного перегляду. Броди. Бузьк. Підкамінь. Заболоці. Козаки, українські козаки, і до бою, і до танцю мостаки. Козаки, українські козаки, сильні дужі і відважні баруки. І Радивилів. Біла плаття, біла плата, яка прекрасна, сьогодні вона. Біле плаття, біла плата, вона моя. Ми побували у 5 населених пунктах, 3 міста, селище і село. Там, де вміють святкувати, і нам є що розповісти. Раз, два, три, поїхали. Перший пункт, куди ми прибуваємо – Бузьк. У цьому місті почали відзначати 30-ту річницю Незалежності України ще з п'ятниці 20 серпня. Зокрема, окрім різноманітних локацій та фотозон, присвячених нашій ненці Україні, у місцевому народному домі організували урочисту академію. Наш древній надбужанський край щиро вітає усю Україну зі святом. Народна хорова капела «Освітяни», керівник Марія Дорош, величальною одою «Україна є, Україна буде» розпочали урочистості з нагоди 30-ї річниці Незалежності України. Україна! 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 Україна!
тим часом у Бродах муніципальний хор «Боян» провів для жителів міста і гостей концерт «Молюсь за тебе, Україно». Як завжди, композиції було виконано на найвищому рівні. Братство, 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 Крім, братство, Крім, Молдиви, братство, Крім, братство, Крім, Молдиви, братство, Крім. У Бродах під Камені та Заболоцях розпочали урочисті заходи з молитви. Зокрема, молилися до Богородиці за мир в Україні та вшановували полеглих за незалежність воїнів. Також нам не слід у ці святкові дні забувати для тих, хто боронив нашу незалежність, хто збудував і здобував її ціною власного життя. Борітеся, поборете. А я хотів би сказати, працюйте, моліться і осягнете. Але уся ця боротьба була б неможливою без тих, хто віддав найцінніше – власне життя. Задумайтесь, чого б вартувала та незалежність без подвигу, який зробили молоді хлопці, які щоденно боролись зі смертю на передовій. Хтось із них повернувся додому живим, пам'ятаючи про ті моторошні картини війни, а хтось назавжди забрав зі собою усе, що бачив. І тепер ми завжди пам'ятатимемо про їх героїчні вчинки і ніколи не забудемо, бо просто не маємо на це жодного морального права. Буквально тільки що з Бродівщини, там поховали хлопця 24-ї бригади, привезли його зі сходу. І ви знаєте, що ще одного воїна з 24-ї бригади сьогодні також будуть зустрічати на межі якраз Рівненської і Львівської області, також від снайпера загинув. Не з чужих слів знає, що таке втрата, якого болю вона завдає мама загиблого хлопця, якого війна забрала 7 років тому, 26 серпня, всього у 20-річному віці. Прошу вас, дорогі краяни, цінити жертовність нашого хороброго і мужного героя і зберегти у пам'яті це чудове обличчя на світлинах, адже народ, осяяний пам'яттю, безсмертний. Після спільної молитви та вшанування хвилиною мовчання усіх, хто віддав своє життя за волю України, розпочалась концертна програма. Сьогодні справді чудове свято, що зіткане з добра та любові. Бажаємо доброго настрою та незабутних вражень від свята. До речі, у Радивилові урочистості розпочались ще зі спільної ходи вулицями міста. Представники різних організацій символізували усі роки незалежності нашої держави – від 1991 до 2021, 30-літню боротьбу українців за право жити вільними на своїй землі. Ця боротьба триває і досі. Зі словами привітань звернулись до присутніх керівники громад та районних центрів. 30 років святкуємо з того часу, коли її відновили. І наша свобода нам не подарована. За неї кістьми лягли покоління наших братів і сестер. Вільна і незалежна держава була мрією нації сотні літ. І ось вона є. Нелегко здобути свою державу, але ще важче її зберегти. На жаль, незалежність наша пролита кров'ю. Війна продовжується. Чуть не кожен день гинуть наші воїни. Велика шана тим військовослужбовцям, які захищають цілісність і незалежність нашої держави. Здобуття незалежності – це є досить епохальна подія, яка змінила долю людей не тільки тих, які жили в цей момент, які живуть сьогодні. Вона змінила долю майбутніх поколінь, яких ще нема, але які будуть в майбутньому в нашій країні. І сьогодні від кожного з нас залежить, якою бути в нашій країні та громаді за років 30, 40, 50. Як житимуть наші батьки та діти, онуки та правнуки. Всі ми діти нашої батьківщини, і кожен з нас
має робити все можливе і неможливе для того, щоб наша земля, наша держава, наша громада розцвітала. Тому цього дня чимало людей отримали подяки за свою щоденну працю. Здавалось би, педагоги, медики, працівники держустанов та комунальних служб просто виконують свою роботу. Але роблять це якісно і спільними зусиллями розбудовують нашу державу. А скільки волонтерів доклались до допомоги нашим бійцям на фронті, тим самим зміцнюючи тил на передовій. Також міський голова Анатолій Андрійович Белей хоче вручити грамоти від імені командира військової частини А0998 за плідну співпрацю, значну допомогу та підтримку військовослужбовців військової частини А0998 у проведенні операції об'єднаних сил, особистий внесок у розвиток Збройних сил України та зміцнення обороноздатності держави. Наталія Волянюк та колектив Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. Не лише голови територіальних громад вітали своїх підлеглих, але вітали і їх самих. Це вже почесна грамота. Перед тим була грамота Верховної Ради, тепер почесна. Я думаю, що це не тільки пані Марії заслуга, а заслуга кожного з вас. Дякую ще раз. Слава Україні! Креативно підійшли до відзначення 30-річчя незалежності України у Бродівській громаді. Зокрема, на площі Ринок представники різноманітних організацій міста Броди мали можливість скласти карту нашої держави. Чернігівська область. Пазл до пазла, область до області, і ось вимальовується суцільна картина. Оригінальним танцювально-поетично-пісенним марафоном відзначили ювілейну дату незалежності нашої країни у Заболоцях. У місцевому парку, як то кажуть, яблуку ніде було впасти. У Радивилові програма заходів також була надзвичайно насиченою. Творчі колективи міста дарували присутнім свої танцювальні чи пісенні номери. На палубі матроси танцюють матроси, повторі разом стали ці рухи прості. А в небі альматроси летять альбатроси, тебе пригоди кличуть на місці небі. Підкамінчани у свою чергу теж мали змогу насолоджуватись концертом. Окрім виступів, тут на присутніх чекали різноманітні смаколики. До речі, пригощали салом присутніх у залі в Буську. З днем народження, моя Україно, твоя мова не земля, в небо вине, твоя мова не земля, не загине, ти у світі. Тому виступами аматорів сцени та професійними виконавцями залишились задоволені глядачі усіх громадах. Чудово, молодці, всі постаралися, і організатори так гарно спрацювали, і всі виступи чудово видержали, маса задоволень і вражень. Дуже гарний, чудовий, процвятковий настрій, всім дякую. А ось у Радивилові не обмежились місцевими виконавцями. Тут для присутніх організували концерт Романа Скорпіона. Ну яка красива, ну яка красива, мамо я закохався. Ну яка красива вона, мамо я закохався. Вона моя, мамо я закохався. Ну яка.
Ще довго жителі Радивилова та гості не відпускали зі сцени відомого виконавця. Проте на присутніх уже чекали інші артисти, які з допомогою вогню організували справжнє фаєр-шоу. Ось уже 30 років незалежності нашої держави. Водночас і мало, і багато. Але точно достатньо часу, щоб зрозуміти, що успіх України – це успіх її мешканців, які своїми вчинками роблять країну перспективною. Успіх кожного з нас – це і є успіх усіх територіальних громад, однієї цілісної країни з милозвучною назвою «Україна». Спільняємося, друзі, як сестри, брати, спільняємося. І хай нам щастить, хай щастить нам завжди на пісню чарівну і щиру розмову. Роман Дільчанінов, Сергій Нікішин, Оксана Караїм, Сергій Горбань, телеканал «Броди онлайн». Останнім часом на Бродівщині відбулось чимало прощ. Зокрема, прочани йшли від Бродів до святих місць у такі села, як Буянець, Підгірці та Корсів. Власне, про паломництво і піде мова у наступному відеоматеріалі. Впродовж двох днів, 21-22 серпня, тривала проща у село Боянець. Ісусе, дякую тобі за дар твого духа, за звільнення від страху. Господь мій і Бог мій. Християни вирушають у паломництво з різними намірами. Хтось прагне духовного очищення і вдосконалення, зміцнення віри, хтось шукає благодаті й благословення перед важливими змінами в житті, хтось прагне фізичного і духовного зцілення для себе або своїх рідних, хтось виконує обітницю, яку дав Богові, чи сповняє покуту за власні гріхи. Кожного дня є нові могили тих, яких убивають на сході. Є могили тих, які віками боролися за Україну. Бог і Україна. Святий Августин говорив, що людина, яка знаходить Бога, має бути патріотом своєї батьківщини. Ще давним-давно, віками. Так, маємо шанувати, утримувати могили тих, які віддали своє життя. Та всі ці наміри об'єднує одне. Людина прагне зустрітися з Богом, і для цього, бодай на якийсь короткий час, покидає все звичне і йде за ним. Я тут. І чекаю на кожне твоє слово. Я тут. Я чекаю на кожне твоє слово. Це було так сильно, я тут. Мені мороз почав бігати по спині. І в цю мить я відключився. Вже не були цікаві національності, не було цікаве нічого. Я знав, що небо мене чує цю мить, почує, що мене почує голос, який зазвучав про мене, який я почув. Через це розбурхане море я не почув. Вона була від початку. Вона є з нами, є тут. І чекає на кожне твоє слово.
Паломництво – це завжди надзвичайна подія в житті людини, яку важливо пережити з найбільшою користю для душі. Цьому може сприяти певна підготовка до нього. Вирушати в паломництво бажано в стані примирення з Богом, до якого приходять через таїнство сповіді. Однак далеко не кожна сучасна людина, яка вирішила відвідати святі місця, вже є уцерковленим християнином, що регулярно бере участь у богослужіннях і таїнствах. І це зовсім не перешкода для участі в паломництві, адже сюди з групою прочан завжди відправляється священик, який не тільки здійснюватиме молитовний супровід прощі та зможе дати духовні практичні поради, пов'язані з ушануванням святинь. Священик зможе також прийняти вашу сповідь кожної миті, коли ви відчуєте в цьому потребу. Це означає, що ми розуміємо, що життя – це не тільки виспатися, що життя – це не тільки комфорт. Бо люди, на жаль, звикають до комфорту і хочуть жити комфортно. А деколи треба так – не доспати. Не лише коли заробити копійку – не доспати. Не лише коли треба мені виконати якийсь свій потреба і задбати про дитину вночі, стати до дитини, але отак от чувати, не доспати. Ми можемо більше, аніж виспатися. Ми можемо отримати величезну ласку. Я вам так сказав, що ми сьогодні приходимо тут, щоб отримати найкращу вакцину. Вакцину від фірми, яка називається «Небо». І цією вакциною це є благодать, це є ласка Божого Слова і ласка Божого тіла. Тіла і крові Ісуса Христа. І дуже часто відвідання святих місць налаштовує людину на покаяння, пробуджує гострий жаль за гріхи, зроджує особливе бажання очистити свою совість і тим наблизитись до Бога. Навіть тоді, коли в паломництво вона вирушає, без цих духовних намірів. Так і в Боянці прочани цілий вечір, ніч та ранок молились до Богородиці, вимолюючи прощення та благодаті. Жоден гріх, навіть найбільший, не може перемогти Божого милосердя. Воно є сильніше. І тому треба приходити до Бога. І визнавати просто свої гріхи. Визнавати, жаліти за них. А Він нас очистить, Він нас підтримає, покріпить, з ним мандрувати, з ним уікенди робити. Це є найкращі уікенди і найкращі мандрівки в році. Присутність священика, який очолює прощу, дасть змогу також взяти участь у богослужіннях безпосередньо у святих місцях, храмах, монастирях, перед чудотворними іконами, мощами, прийняти святе причастя в цих пам'ятних місцях особливої Божої благодаті. Молитва у період підготовки до прощі та під час самого паломництва дасть змогу зосередитись на меті своєї мандрівки, наповнити її справжнім сенсом боговшанування. 30 років, вже більше, з 92 року, буде скоро 30 років, непорочному серцю Пречистої Діви Марії. Потім ми щороку, якби відновляючи цю посвяту, робили чування. І це так спонтанно почали приїжджати люди. Очевидно, хтось де чув, хтось може розказував. І це приросло в такі великі відпустові святкування, які можна бачити вже нині. Перервала трошки пандемія, але я думаю, що це був такий тільки один рік. Це вже щойно з 2005 року, скільки людей отримали тут ласки, молячись на тих чуваннях. Наступної 24 серпня була проща у Підгорецький монастир отців Василіян. Уже сама проща, в яку ви свідомо вирушаєте, покидаючи свої життєві клопоти і турботи, є подвигом задля Господа. Але доповнена молитвою і постом, вона дасть змогу паломникові пережити її як особисту зустріч із Творцем, отримати ще більші духовні плоди, які по поверненні з паломництва тривалий час підтримуватимуть його дух. Те, що сієш не тіло, що має уродитись, а голе зерно, наприклад, пшениці, або яке інше,
Бог же дав йому тіло по своїй волі, і кожному насінню власне тіло. Тут прочани мали змогу скуштувати смачних помпушок, українського борщу та набрати цілющої води. У селі Корсів теж зустрічали прочан, які йшли від Бродів. Боже благословення, Господнє, нехай зійде на вас, ні Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Боже благодаті і благословення, нехай зійде на всіх вас, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Благословення, Господнє, нехай зійде на вас, амінь, священною водою, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Сьогодні не існує якихось спеціальних вимог щодо паломницького посту. Кожен сам вибирає для себе міру утримання від звичного способу життя. Хтось під час проще утримується від м'ясної чи молочної їжі, а хтось від куріння і вживання алкоголю. Потрібно пам'ятати, що паломництво не є розважальною поїздкою з метою познайомитися з різними місцями. Відвідання музеїв, оглядання історичних та культурних пам'яток міст, у яких ви опинитесь під час прощі, звичайно, не заборонені. Але вони не повинні відволікати паломника від його основної мети – зустрічі зі святинею. Адже врешті-решт важливі не фотографії, сувеніри та приємні враження, а те, що людина привезе з цієї подорожі у власному серці. Наша церковця дуже така старовинна і давня. І в нас є в нашій церкві той старовинний такий образ чудотворної Матері Божої Почаївської. А старожили передказують, моя бабця розказувала, що цей образ принесли до нашої церкви два монахи, два хлопці, які були монахами в Почаєві. І як татари наступали, турки ще ті часи, і приснився їм такий сон, що візьміть мене і через ліса на захід несіть першу церковцю, яка буде у вас по дорозі. І вони принесли сюди до Корсова, йшли вже додому, так принесли той образ чудотворної Матері Божої Почаївської сюди до Корсова. І той образ по сьогоднішній день є. Участь у паломництві та прощі не заборонена ні для кого. До святих місць відправляються і ті, хто вже багато років живе релігійним життям, а також і ті, хто ще не відчув присутність Бога у власному житті. Та якщо ви жодного разу не бували в паломництві, це певний знак, що вам потрібно вирушати до нього обов'язково. Адже не знаємо ні часу, ні години, коли Бог особисто торкнеться вашого серця і все в ньому змінить. Молимося зберегтися силу цьому, і святому храму цьому, і всякому місту, селу і країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців і міжособної ворожнечі, щоб він був милостивий, добропривітний і добропомічний, і благий, чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас. Роман Дільчанінов, Андрій Грач, Сергій Нікішин, Оксана Караїм, телеканал «Броди онлайн». Активно відпочивають учні не лише влітку під час канікул, а й у вересні, коли погода ще по-літньому тепла. Отож, на початку осені навчальний центр «Ерудит» організував для школярів цікаве та веселе дійство під назвою «Family Fest», яке проходило у Бродах та Радивилові. Більше у наступному сюжеті. Сучасна музика, дитячі розваги та аніматори у забавних костюмах – саме так розпочався «Family Fest» у Радивилові на площі Незалежності. Ми запрошуємо усіх родин, усі родини, вони активно беруть участь у фесті. Сьогодні скільки учасників загального? Мабуть, більше сотні в нас учасників, всі дуже задоволені, активно проводять час. Підтвердженням педагогів є відгуки самих відвідувачів свята, для яких навчальний центр «Ерудит» організував дійство. Мені дуже подобається бути в Але це й не дивно, адже для дітей та їх батьків підготували цікаву розважальну програму. Різні квести,
естафети, ігри сімейні. Потім ми будемо визначати переможця. І кожен переможець отримає приз. Нас багато спонсорів. Спонсори організували дуже хороші призи. До речі, такого роду фестивалі проводять уже не вперше. Минулого року заходи теж відбувалися у Радивилові та Бродах. Це вже другий рік, і ми сподіваємося, що кожного року ми будемо мати підтримку від наших місцевих підприємців і будемо мати змогу організовувати таке свято для наших сімей бродівських. Що основною родзинкою свята було? Супер-мега-цікаві конкурси, неодинарні, і для дорослих, і для дітей. Нам здається, що це в першу чергу зможе об'єднати їм і показати, яка вони дружня родина. Для того, щоб взяти участь і отримати подарунки, потрібно було заздалегідь зареєструватися. Такого роду заходи не є чимось новим для навчального центру, адже ерудит завжди підтримує сімейний відпочинок. Більше би таких заходів для дітей проводити, то би було краще. А що найбільше сподобалося, чи що зацікавило? Конкурси, як дітям цікаво, як їм весело. І все побільше таких заходів. Одним словом, Family Fest-ом залишились задоволені усі – і діти, і дорослі. Має де поспілкуватися, побігати, брати участь в конкурсах. Частіше б таке проводили. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, Оксана Караїм, телеканал «Броди Онлайн». Що нового за цей тиждень відбулось у Бродах та сусідніх територіальних громадах? Традиційна рубрика новин далі до вашої уваги. Президент України відзначив державними нагородами 9 представників Львівщини. Урочисте нагородження відбулося під час святкування 30-річчя Незалежності України. Зокрема, диригентку уродженку Бродів Оксану Линів Володимир Зеленський нагородив орденом княгині Ольги 3-го ступеня. Нагадаємо, українська диригентка Оксана Ярославівна Линів народилася 6 січня 1978 року у місті Броди. Вона є першою жінкою на посаді головного диригента опери та філармонійного оркестру в австрійському місті Грац, засновниця фестивалю «Львів Моцарт» та молодіжного симфонічного оркестру України. У 2021 році стала першою жінкою-диригенткою найпрестижнішого оперного фестивалю світу у Бейроті. Почесна громадянка міста Броди. Бродівчанка представила Україну на відомому конкурсі краси в США. Так, за титул боролася Ірина Петрусь. Красуня увійшла до топ-3 у конкурсі Miss Ukraine World International 2021, який відбувся цієї весни в Києві, та отримала головну корону міжнародного конкурсу Miss Transcontinental, який проходив з 7 по 14 вересня у Атланті, США. Бродівський годинник на ратуші увійшов до спадщини світового годинникарства. Його автори – львівський майстер-годинникар Олексій Бурнаєв та художник по металу Роман Габа. Про цю подію написали на французькому сайті «Наша годинникова спадщина». Годинник розміщений на вежі Бродівської міської ради. Нагадаємо, у центральній частині Бродів встановили годинниковий комплекс, що включає годинник, дзвін, герб та рухому фігуру козака з гарматою. Тричі на день отаман виходить з ратуші, щоб просурмити червону калину о 9-й годині ранку, гімн України о 12-й та європейський славень о 18-й вечора. Цікавий предмет, який поповнить колекцію Бродівського історико-краєзнавчого музею – декоративна ваза, яка складається з двох елементів. Вибір ручної роботи періоду 1920-30-х років – знахідка з археологічних досліджень під час будівництва на вулиці Кривоноса-1. Робота здійснювалася рятівною археологічною службою спільно з працівниками Бродівського музею. Всеукраїнський молодіжний рух «Let's do it Ukraine» спільно з міжнародним рухом «Let's do it World» проводить щорічну соціально-екологічну акцію з прибирання зелених зон та благоустрою територій. НПП «Північне Поділля» долучається до заходу Всесвітнього дня прибирання і вже розпочали прибирання місць відпочинку та дуже просить усіх зберігати чистоту природи.
Працівники Національного природного парку «Північне Поділля» розпочали спостереження за ранньоосінньою міграцією птахів на території установи. Це щорічні осінні моніторингові дослідження, які проводяться на таких ділянках, як долина річки Стир, гори Макітра, Менеч та схили Лисої гори. На сьогоднішній день відмічено такі рідкісні прилітні види – скопа, орлан-білохвіст, журавель сірий та кульон великий. 28 серпня завітало свято у Корців, яке розпочалося із величавої пісні «Боже Великий Єдиний». Також хвилиною мовчання згадали всіх загиблих за волю України. У свою чергу ведучі свята Марта Білик та Сергій Таченюк розпочали святкову програму, де звучали пісні та вірші про Україну і рідне село у виконанні дорослих та дитячих аматорських колективів. А ще діти порадували присутніх запальними танцювальними номерами. Із теплими словами і короваєм до корсівчан звернулася староста Оксана Музичка. А ще були створені дуже гарні фотозони «Я люблю Корців», фотовиставка 1991-2021 «Україна – єдина країна». Свято продовжувалося іграми для дітей, а пізніше розпочалася дискотека для всіх, хто молодий душею. 30 серпня Фонд держмайна України продав Радивилівський хлібокомбінат за 147 мільйонів гривень. У торгах взяло участь два покупці, переможцем стало мале підприємство «Обрій». Основними видами діяльності підприємства було виробництво продукції та надання послуг зі зберігання зерна і його обробка, постачання води населенню. Власник отримає зернові склади, елеватори, майстерні та інші активи підприємства, які знаходяться на 10 земельних ділянках загальною площею 41,4 гектари. Влітку на хлібокомбінаті працювало близько 100 осіб. Покупець зобов'язаний зберегти основний вид діяльності підприємства протягом року і впродовж 6 місяців не звільняти працівників хлібокомбінату. Після оплати приватизація Радивилівського хлібокомбінату вважатиметься завершеною. У нашому районі під час пожежі у приватному будинку загинуло двоє людей. Пожежа розпочалася вранці. Так, 11 вересня у селі Поляни, недалеко від Золочева, під час пожежі у приватному будинку, п'ятеро пожежників гасили вогонь впродовж півгодини, після чого знайшли у будинку два тіла. Один із загиблих – 49-річний власник будинку, інший – також чоловік, однак його особисті дані ще не встановлені. 5 вересня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що у селі Гаї-Суходільське водій автомобіля ВАЗ-21099 не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та перекинувся. До місця події було направлено рятувальників 10-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Броди. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмовано водія 1983 року народження. Чоловіка із травмами легкого ступеня важкості госпіталізовано у Бродівську центральну міську лікарню. З метою запобігання загорянню пожежно-рятувальним відділенням було відключено акумуляторну батарею на автомобілі. До ліквідації наслідків ДТП залучили 4 чоловіки особового складу та одну одиницю спецтехніки. 13 вересня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в місті Броди на площі Ринок 30. Пожежа виникла в магазині на першому поверсі 5-поверхового житлового будинку. До місця виклику виїхали рятувальники 10-ї державно-пожежно-рятувальної частини міста Броди. На момент прибуття рятувальників до місця виклику з вікон будівлі кублився густий дим. Через сильне задимлення пожежникам довелось працювати у спеціальних апаратах захисту органів дихання та зору. Пожежу було ліквідовано у складі двох ланок газодимозахисної служби. Внаслідок пожежі вогнем знищено побутову техніку та меблі, а також пошкоджено приміщення та побутову техніку. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Обставини події та причина виникнення пожежі встановлюються. Підозрюваного у вбивстві матері бродівчанина взяли під варту. Зокрема, суд задовольнив клопотання прокуратури про обрання найсуворішого запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права внесення застави 45-річному чоловікові. За даними слідства, 29 серпня в одній із квартир міста Броди між підозрюваним та його 67-річною матір'ю виник конфлікт, у ході якого чоловік завдав потерпілій удар ножем, внаслідок чого від отриманих
серйозних травм жінка померла на місці події. У даний час встановлено, що підозрюваний перебуває на обліку у лікаря-нарколога у зв'язку із вживанням наркотичних засобів та на момент вчинення злочину перебував у стані алкогольного сп'яніння. Досудове розслідування триває. У Буську водій ВАЗу збив 9-річну дівчинку, дитина у лікарні. Так, 14 вересня у Буську 74-річний водій не впорався із керуванням та наїхав на дівчинку, що переходила дорогу по зебрі. Через ДТП дитину доставили у лікарню. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Керманичу загрожує до 3 років обмеження волі. Наразі правоохоронці встановлюють обставини події. Відомо, що внаслідок ДТП дівчинка отримала перелом ноги. У лікарні їй надали першу допомогу та скерували для подальшого лікування у львівський Охмадит. У нашому районі водій-хабарник понесе відповідальність. Так 31-річний мешканець району намагався дати хабаря патрульним. Його у серпні зупинили правоохоронці. Горе Керманич не мав водійських прав, оскільки суд раніше вже позбавив його посвідчення водія. Щоб уникнути нової відповідальності, чоловік запропонував правоохоронцям 4 тисячі гривень хабаря. У разі доведення вини чоловік отримає свій вирок. На трасі Київ-Чоп біля Буська автомобіль в'їхав у відбійник. 39-річний пасажир загинув, а 64-річний водій, батько загиблого, отримав травми. Дорожньо-транспортна пригода сталася поблизу села Ожидів. Поліція встановлює обставини ДТП. Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. У нашому районі шукають юнака, який причетний до крадіжки. Це 24-річний вишневецький Володимир, мешканець селища Поморяне. Чоловіка звинувачують у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 289 «Незаконне володіння транспортним засобом» та статті 395 «Порушення правил адміністративного нагляду Кримінального кодексу України». Усіх, хто володіє інформацією щодо місця перебування розшукуваного, просимо зголоситися на оперативну лінію 102. У селищі Кустин Лопатинської селищної територіальної громади на відкритій території сталася пожежа. До місця події було направлено рятувальників 51-го державного пожежно-рятувального поста селища Лопатин. Вогнем знищено торф на площі 600 квадратних метрів. До ліквідації займання залучилась одна одиниця спецтехніки та 9 чоловік особового складу. Головне управління ДСНС у Львівській області звертається до населення дотримуватись правил пожежної безпеки, перебуваючи поблизу торфовищ. Торфяні пожежі відрізняються від решти тривалістю ліквідації та потенційною можливістю збільшення масштабів. У зв'язку з цим для їх ліквідації потрібно залучити значну кількість рятувальних сил, пального і спецтехніки на тривалий термін. На Бродівщині палав житловий будинок. Так, 16 серпня о 2 годині ночі до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в селі Підгір'я. В дерев'яному житловому будинку, критому шифером розміром 4x7 метри. До місця виклику виїхали рятувальники 10-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Броди. Вогнем знищено дах та перекриття, пошкоджено стіни на площі 20 квадратних метрів. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Обставини події та причина виникнення пожежі встановлюються. У нашому районі жінка впала в бункер для прийому зерна. Аби врятувати потерпілу рятувальникам бензорізом, довелося розрізати металеву решітку. Так, 18 серпня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що у місті Золочі в бункер для прийому зерна впала 54-річна жінка. Глибина бункера становить 2,5 метри. На місце події прибули рятувальники і з'ясували, що жінка при падінні травмувалася і самостійно піднятись не могла. Щоб отримати доступ до потерпілої, рятувальники розрізали металеву решітку. Після цього змогли витягнути жінку, перекласти її на медичні ноші та передати працівникам швидкої медичної допомоги. Потерпілу госпіталізували. Збирали гриби, а знайшли гранату. У нашому районі грибники натрапили на боєприпас. Ручна граната пролежала в землі майже 80 років. Так, 15 вересня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення, що під час збирання грибів в лісі поблизу села Лишнів виявлено предмет, зовні схожий на ручну гранату часів Другої світової війни.
За фактом виявлення боєприпасу рятувальники повідомили поліцію та подали заявку до 2-го спеціального центру швидкого реагування ДСНС України на вилучення та знищення. Головне управління ДСНС України нагадує, що боєприпаси часів Другої світової війни, незважаючи на розміри та значний вік, вкрай небезпечні. Тож закликають громадян бути вкрай обережними у разі виявлення подібних предметів. Знайшовши боєприпас, не торкайтесь його та не підпускайте до нього людей. Про знахідку терміново слід повідомити службу порятунку 101 або місцеві органи влади. По реанімації Львівської обласної клінічної лікарні від отруєння грибами померла 71-річна мешканка нашого району. Жінку госпіталізували 17 серпня з Золочівської районної лікарні з симптомами отруєння. У пацієнтки була нудота, блювота, жовтяниця, кровотеча, печінкова недостатність. Вона розповіла лікарям, що разом зі знайомими збирала гриби-парасольки. Зізналася, що не дуже добре знається на грибах, тож часто питала у знайомих, їсть ціниці гриб чи ні. Мабуть, серед парасольок жінка не помітила бліду поганку. Зібрані гриби споживала сама. Лікарі 6 днів боролися за життя жінки, але 23 серпня вона померла. За словами медиків, результатів судової експертизи ще нема, але клінічно це було отруєння блідою поганкою. На Львівщині це перший випадок отруєння блідою поганкою і перша смерть від отруєння грибами. У нашому районі змія вкусила 23-річну дівчину. Постраждалого госпіталізували в обласну лікарню. Так, 9 вересня у Львівську обласну клінічну лікарню госпіталізували мешканку селища Поморяне 1998 року народження, яку у праву ногу вкусила змія. Дівчина перебуває у стані середньої важкості. Нагадаємо, якщо раптом вас чи ваших рідних кусила змія, потрібно намагатися якнайшвидше потрапити до лікаря, щоб отримати необхідну допомогу. Якщо транспортування до лікарні вимагає певного часу, потрібно надати домедичну допомогу постраждалому. Початок нового навчального року – це свято викладачів, студентів та батьків. Це свято, яке неймовірним дивом об'єднує усі покоління. Саме таким лейтмотивом був пройнятий День знань у Бродівському фаховому педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича. Викладачі та студенти закладу раду прийняли студентів першого курсу різних спеціальностей, а завідувач відділенням дошкільна та технологічна освіта Андрій Соя провів невеликий екскурс про заклад, у якому пролетять наступні роки студентського життя. Директор коледжу Олександр Квак у своєму виступі висловив найкращі побажання майбутнім педагогам та сподівання, що новий навчальний рік буде, як і попередній, багатим на добрі здобутки знань усіх студентів закладу. Справжньою окрасою свята стали музичні композиції вокального ансамблю «Розмай» та естрадно-інструментального ансамблю. Напередодні нового навчального року, 31 серпня, у приміщенні відділу освіти Бродівської міської ради пройшло навчання працівників шкільних харчоблоків щодо забезпечення здорового та безпечного харчування для дітей закладів Бродівської громади, яке провели Ірина Любунь, Василь Шевчук та Ульяна Ваврик. 1 вересня у Підкам'янській спеціальній школі уже традиційно по-родинному пройшло свято першого дзвоника. На урочисту шкільну лінійку завітали духовні наставники школи отці Степан Пиріг та Михайло Бакай. Священники благословили учнів та колектив школи і дали настанови на майбутній шкільний рік. Пісні «Україна» – це те вітали усіх учнів 10 класу, а директор школи Богдан Українець у свою чергу привітав усіх присутніх з успішним початком навчального року. Одним словом, День знань був яскравим, емоційно насиченим та дуже зворушливим, адже першокласники відкрили для себе нову сторінку, де все вперше. Перший дзвоник, перша вчителька, перший урок. На навчання з музикою. День знань кожній учнівській родині проходить піднесено, емоційно, в атмосфері доброти і радості. У вихованців Радивилівської дитячої школи мистецтв є своя особлива традиційна нота, адже новий навчальний рік тут завжди розпочинають із святкового концерту дитячих талантів. На сцені актової зали мистецького закладу виступили кращі учні, прикрасили концертну програму сольним та колективним виконанням музичних творів. Оскільки цей навчальний рік припав на святкування 30-ї річниці незалежності нашої батьківщини, прозвучала знакова патріотична пісня з репертуару Тараса Петрененка «Україно». Впродовж концерту у День знань присутні змогли насолодитись творами відомих композиторів, а після цього велика творча учнівська педагогічна родина розійшлись по класах.
Шкільний портфелик – благодійна ініціатива зі збору канцелярського приладдя, шкільних наплічників для дітей з родин, які опинилися у складних життєвих обставинах. Проводиться у Caritas Україна з 2000 року. У цій акції беруть участь 18 регіональних центрів Caritas по всій Україні, зокрема й благодійний фонд Caritas Броди, який забезпечив шкільними портфелями та приладдями понад 50 дітей з потребуючих родин. Зокрема, тих, що виховують дітей з інвалідністю, багатодітні, малозабезпечені родини учасників АТО. Завдяки цій добрій дії школярі змогли отримати не тільки новенькі шкільні портфелі, наповнені необхідними канцтоварами, а й відчуття підтримки і турботи. Тому 1 вересня надовго залишаться у їхній пам'яті як справжнє свято. 19 серпня у праздник Господнього Преображення владика Петро звершив архієрейську божественну літургію у Підгорецькому монастирі отці Василіан з нагоди храмового праздника. А у неділю владика очолив архієрейське богослужіння у селі Урехівчик під Кам'янського деканату. 4 вересня в рамках проведення 30-х обласних комплексних ігор Львівщини у Стрийському парку відбулися змагання з легкоатлетичного кросу. Участь у змаганнях взяли 30 команд. Бродівську команду в категорії дорослі представляли Сокол Максим, Олійник Іван, Місько Сергій, Волошинська Юлія та Гудима Наталія. Команду ветеранів представляли Лук'янчук Володимир, Чунгін Михайло, Волощак Ольга та Лутошинський Роман. Наші спортсмени гідно боролися та в підсумку здобули 4-те місце в категорії дорослі та 7-ме місце в категорії ветерани. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Ставте лайк і до зустрічі.